Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и беседуем с наиболее интересными людьми, с теми, кому, как я выражаюсь, всегда есть что сказать. Сегодня гость у меня такой, который очень долго ждал, долгие годы, я бы сказал. Виделись мы один раз, года 3 назад на книжной выставке. Вот, и с тех пор я его ждал, и вот он наконец пришел. Это Антин Мухарский. Селям алейкум. Якшамляр бенім пахали аркадашим. Круто. По-турецьки. По-турецки, да. Ну, практически. Доброго вечора, дорогі друзі. Мої дорогі друзі. Супер. Я считаю, что надо не скрывать наших намерений и сказать сразу, что сегодняшний пятничный вечер будет посвящен изысканной, рафинированной русофобии, ибо вони на це заслуговують. Я з вашого дозволу, Антоне, буду розмовляти мовою Мордору, бо так мене краще вдається бути таким. Ви знаєте, не дивлячись на такий записний штатний образ з такого русофоба, я хочу сказати, що я теж людина, яка народилася в Києві і до дорослого віку спілкувався виключно російською мовою, в російськомовній родині, але потім з часом зрозумів, що якщо ти живеш в Україні, то розмовляти українською – це не тільки природньо, але це такий акт поваги до тих, хто гине і кому ще, на жаль, належить поборотися з тим Мордором, про який ви говорили, тому російською, я українською, але хорошо. Але якщо хочеш, думаєш, що щось треба почути за перебриком, переходь на російську теж, бо нас дивляться. Мене дружина є. От просто задушить в ліжку сьогодні ж вночі, бо ми з нею домовилися, що особливо в публічному просторі виключно українською. Зараз от повністю рублю всі канати, що поєднують мене з Росією. Це така небезпека реальна, тому я беру обратно свою пропозицию. Что хотел сказать, что у нас прямой эфир, самый прямой из всех прямых эфиров, которые могут быть. У нас есть телефоны, он же Viber, можно звонить и так, или даже Skype. Можно задавать вопросы Антину Мухарскому. Вот, он же Орест Лютый, до речи. И я, честно, сразу признаюсь, что я являюсь поклонником таланта моего сегодняшнего собеседника. Поехали. Где был тот Рубикон с русским миром, когда ты себе сказал все? У тебя же полно наверняка было всего, і в общении русского, і друзей, і починалося все, знаєш, Айдер, десь на знімальних майданчиках, а я багато знімався свого часу там до середини 2000-х років, поки, приїздили з Москви, це не секрет, що більшість головних героїв в різних серіалах це були москалики, які приїздили з пантайми, чого ви себе тут, хахли, придумали собі якусь, блядь, Україну, там, незалежно. Це вони так казали. Вони так. Просто ми в прямому етері. Боже, вибачте. Заборона на певні слова. Я так сказав, тому що вони так говорили, цитуючи. Вибачайте, дорогі друзі. Більше не буду. І там траплялися на майданчиках якісь конфлікти, які згодом переросли. Особисті. Тобто я десь відмовлявся від якихось робіт, коли бачив, що буде конфлікт на майданчику. Але от я пам'ятаю точну дату, це 11 травня 2011 року, коли я вів корпоратив такого знаного регіонала Сергія Ківалова в Одесі. І там був присутній такий Володимир Олійник, здається, такий регіонал, дядько, який розмовляв виключно українською завжди, навіть в самому епіцентрі регіоналів. Це рідкість серед них, треба сказати. Так, він з Черкас був. Він зараз втік до Росії. Да? Так. Цікаво, якою мовою він там зараз розмовляє. Він таким суржом розмовляє, його багато на цих. І от він встав, він привітав ювіляра з днем народження, я до нього звернувся українською. І він до мене звернувся українською, ми про щось поговорили. Потім я сказав гостям, давайте вип'ємо за Україну, будьмо гей. Оголосив артиста. Здається, це був навіть Григорій Лепс, рівень артистів. Рюмка водки на столі. І потім під столом. Гості. І
Вийшов з лаштунки, до мене підбігає організаторка свята і каже, що ви здесь никогда, слышите, никогда в Одессе не говорили на этой собачьей мове. В зале святой Агафангел, Джерты Василий, больной, но все равно приехал, плохо себя чувствует, жена президента с сыновьями, а вы здесь пи на этой пи мове, пи, ну і так далі. Ну так от, як вони розмовляють. Ми вам не за этот язик деньги платим. Мгм. І оця фраза була Рубіконом. Ти ушов? Ні. Я довів цю історію до кінця, але от тоді, от в одеському готелі «Моцарт», до мене прийшов Орес Лютий, моє альтер-его сів і сказав: все, Закінчуй, це чувак. Рубікон. От, як ти справедливо зауважив, далі тільки війна. Але, бачить Бог, не я цю війну приніс у моє життя, тому що я довгі роки намагався знайти от той, знаєте, компроміс між власною російськомовністю, між українством. Намагався от якось, українці толерантні, от ми намагаємось Занадто, увійти, сказав. занадто Так. увійти. Ну да, ну звісно ж, ну можна, ну пожалуйста, ну так далі. От. А росіяни, вони, особливо за кордоном, знаєте, зараз є такий феномен, українці, які приїздять за кордон, бо я там останні 2,5 роки провів в Туреччині, так? І вони починають розмовляти українською за кордоном. З Дніпра, з Харкова, з Полтави, щоб їх не ідентифікували як щоб росіян. не переплутали з Росією. Не реплутали, так, абсолютно правильно. А в Україні вони розмовляють російською. От такий феномен Ну, то есть, зараз я смотри, спостерігаю. украинская мова стала таким, как это сказать, оберегом таким, да? Да. Вот я тоже это замечал, да, что когда даже вот российскомовные люди, да, когда попадают туда, они видят вот эту компанию «Стагил» какую-нибудь, да, Так. где-нибудь в Вене там, или Так, где-то, так, так. і свідомо переходять на українську, навіть якщо вони там ну, не ідеально розмовляють. Або в кінці обов'язково «Слава Україні» і все гуртом. Героям слава! І москалики сразу так. Хахлы! А вроде ж нормальные люди, Да-да-да. по-русски, по-нашему говорят, да и выглядят как мы. Все шапочки, блестки, стразы, все же ж Луи Виттон на показ, все. Але они хахли, ай-яй-яй, а ми-то думали. І Да-да-да. все, відразу така стіночка. І це прекрасно, тому що цей міф про один народ, він руйнується. Ви знаєте, я от був в Одесі, і завжди з одеситами ти входиш в якийсь такий ментальний диспут, діалог. Ну от вроді би як би Одеса і русскоговорящий, здебільшого, город, да, імперський. А чим вони відрізняються від росіян? Або в Одесі є воля. Оте слово, яке характеризує, да, от українця навіть російськомовного, от він свободен. От Да, він многие може эту разницу не понимают, Антон. Дело в том, что вот иногда говоришь, ну, вот у нас же такая толерантность к всему русскому, ну и даже до последнего времени, а раньше вообще была такая, да, ну они тоже хорошие люди там и так далее, но россияне так, к украинцам никогда не относились. Я-то просто среди них жил, я знаю, какие слова они употребляли в отношении украинцев. Хохол — это самое такое, знаешь, это типа мягко, это любовно, да, все остальное гораздо хуже, да. Вот. А у нас как будто тут об этом не знали. И на многих дошло так после 2014 года, а до Да. многих и сейчас не дошло. Так і є. Да. У мене навіть є родинна історія. Бабуся моя взагалі 100% цапка. Вони втікали в 18-му році з Петербурга. От, і прадіда тут скосила іспанка в 18-му році. І бабуся, вона росіянка. Ну, от повністю росіянка. І коли значить, війна 41-го року, от і світова Велика Вітчизняна, їх евакуювали, тому що дід був знаним картографом, і їх евакуювали до Саратова. І бабуся, що приїхала, евакувалася з Києва, жили в квартирі місцевого директора ковбасної фабрики. І жили в прохідній кімнаті. І от оцей от директор, не дивлячись на те, що було двоє маленьких дітей, а дід тільки приїхав на фабрику, не облаштований, і годувати їх було нема чим. Вони були голодні. І директор ковбасної фабрики, кожен раз проносячи в свою кімнату там зверток там, з ковбасою, м'ясом, казав: хахли, щоб ви здохли, понаїхали сюди. Понимаєте? Каже, і от тоді бабуся, росіянка, зрозуміла, що для росіян вона хахлушка. Вот так. Тобто і все життя вона пронесла оті спогади про голодних дітей, от этого ходящего директора колбасної фабрики в галіфе і хромових сапогах. І кожен раз, коли вона оце от розповідала цю історію, у неї стояли сльози.
І це, так знаєте, в дитинстві так само на мене відклало оцей от відбиток, який потім з роками, ти розумієш, а ця конфліктологія, вона завжди була присутня. Хоч я, як радянська людина, як людина... Пытались этого не замечать, скажем, от этого отворачивались. Так, не те, що воно не бриніло в інформаційному просторі так сильно, як бринить, приміром, зараз. Тому що, моє покоління, наше покоління, воно українцями не народжувалося. Воно виборювало собі право ставати українцями. Це свідомий вибір. І я його здійснив, скажу так, я йшов до нього. Я здійснив цей вибір, теж в 13-14 роках. Хоча навіть в 15-му намагався ще писати книжки російською, щоб, донести до сознательных это еще одна россиян. идея, донести до сознательных россиян. Нет, не ліберальної інтелігенції. А когда ты это понял, вот расскажи? От десь в 15-16 роках, спілкуючись з так званою ліберальною інтелігенцією, яка приїздила сюди, там в 14-му році був такий величезний, під тільки Ходорковського випустили. Я там был. От. І там от в 14-му И році... там тут же произошла ссора, тут же, прям, моментально. Я, правда, в это время вышел, по-моему, с Борисом Немцовым, или мы там говорили, или с Мустафой Джемилевым, но мне рассказали, что там был страшный. І з Борисом Немцовим у нас є інтерв'ю, ми говорили про це. І знаєте, що Борис сказав? Мені дуже запам'яталася ця фраза. Він каже, я стояв, брав участь у інаугураційних урочистостях, коли Єльцин передавав владу Путіну. Угу. І ми стояли, каже, так, поруч з Борєю, Ходорковським, і так щось говорили, каже, нам казалось, мы совершили одну стратегическую ошибку в своей жизни. Мы подумали, что совок умер, і що ми його похоронили. І це коштувало Ходорковському ув'язнення, а Борису Немцову життя. І це найбільша стратегічна помилка, яку я теж вбачаю в тому, що ми зараз маємо і війну в Україні, совок, і це найстрашніше, він відроджується, самовідроджується. Я теж думав, знаєте, читаючи там «Новий мір», «Огоньок», вся перестроєчна ця вся література, що всі, хто знає про те, що робив Сталін з народами цілими, з інтелігенцією, з мистецькими колами, що ці всі жахи, які ми прочитали в тих книжках, что цього достатньо. Ні. А ты знаешь, в чем главная наша ошибка, в том числе и таких людей, как Немцов, который, кстати, он и поддерживал Путина сначала, да, когда он пришел к власти. И все же думали, что, даже бывший полковник КГБ, он уже давно в отставке, да, он такой был проевропейский Путин. Все же никто же не помнит. Это до Второй Чеченской войны. Потом, когда он уже, освоился во власти, начал Вторую войну, и мы, по сути дела, вот нынешние войны все, и наша война, это война же Вторая Чеченская, на самом деле. Это продолжение их вот этого национального возрождения, как и Спиннер. Да, абсолютно правильно. Вот. И, великодержавный российский шаг. Наша главная ошибка была в чем? В том, что мы подумали, что Сталин это отвратительно. Да? Но крымские татары всегда это понимали. Для меня это вообще вот здесь вот сидело. Да? У меня даже русский дед, вот ты про свою русскую бабушку расскажешь, мой русский дед, он рос среди ссыльных в Сибири. Он эту Россию ненавидел всегда. Вот он что среди чеченцев рос, там, латышей, литовцев, он самый ссыльных, да, и так далее. Да? Но большинство-то людей там, как оказалось, это дети НКВДшников или тех, которые заняли соседские квартиры. Да? Вот это дети охраны, и внуки, и правнуки охраны. И то, что для нас казалось понятным, отвратительным, да, а для них казалось симпатичным. И последние опросы, вот такой вот рост, каждый год, еще до даже войны, Сталин, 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 Сталин. Это оказалось для них привлекательным, наоборот. Тому що, що б там не казали, все ж таки Росія – це вертикаль влади, і цар должен бути. Путін посів цю історію і всіляко формує, бачите, там вже Жириновський щось виступаючи, каже, самодержець, да йому ж треба царя дати, тобто це вже масами, так вже потрошечку. І зрештою ця конституційна реформа, вічний Путін, і так, я маю на увазі ці поправки, це я, можливо, Россия, Конституция, я не політолог, я можу неправильно висловитися. Как Салтов говорит, хочется то ли севрюги, то ли Конституции, то ли севрюги с хреном. У нас есть звонок телефонный. Добрый день, добрый вечер, точнее. Говорите, кто вы, откуда, задавайте свой вопрос Антону Мухарскому. Добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Дуже приємно, Ігор Степанович. Антін, я, скажу вам так, як по-чоловічому комплімент. Мені подобається ваша ідеологія, ваше я.
дуже патріотично, потужно так тримати, як кажуть в таких случаях. Хоча, ви знаєте, що-то я завжди, можливо, це неправильно, за диференціацію. Тобто, наприклад, якщо вам дійсно та баришня сказала в Одесі, тут треба, як на мене, вибачте, народною мовою зразу в морду. А якщо люди так, буває, знаєте, теж різна, то треба уважно дивитися. Проте в мене, я хочу погодитись і задати таке, можливо, питання. От ви згадали Ходорковського. Ви знаєте, я до сих пір не розумію, як ця великолепна «сімерка», як ви пам'ятаєте, привела в 96-му Єльцина до влади, по суті, Ходорковський, Березовський, Грузинський і далі по списку. Як вони проморгали, що прийде КДБ до влади, як вони допустили, що Путін прийшов. І справа тут, як на мене, не тільки в Совку, як такому, про який ви згадали, а проблема в КДБ, як вони недооцінили, знаючи добре, що таке КДБ. А питання в мене ще таке. От є такий політик, він сьогодні, Вітрович. Він очолював інститут. З одного боку, вроді патріот, український. Але от скажіть, як ваша оцінка? Коли я почув, що він оцінює, що Висоцький – це якби щупальці Росії до нас, ви знаєте, я не зрозумію цього. Як ваша думка? Я зрозумів. Очільник В'ятрович, про В'ятровича йшла історія і про його висловлювання. Ага. Ви знаєте, щодо Висоцького. я погоджуюсь з В'ятровичем через один випадок. Знаєте, я завжди намагаюся апелювати до власного досвіду, не керуючись якимись там чутками, які я почув. Ніч 18 лютого 2014 року. На сцені Майдану і Турчинов біжить там, Беркут атакує з боку лютеранської, фаєрвол, стіна вогняна, і ми з Барбакану з прорізною носимо тюки з одягом і так далі. І був такий депутат Калашніков, якого в 15-му році десь там поруч з Бузиною, значить, застрелили, але він керував такою пересувною машиною з динаміками. Вона стояла на антимайдані, там постійно лунали оці всі пісні, День Побєди, і інша така радянська або шансон, або така радянська, значить, пропагандистська музика. І він підігнав той автомобіль з боку Беркута. От стоїть вогняна стіна, десь там в темряві полчища Беркута, і звідти звучить Висоцький. «Идет охота на волков, идет охота на серих хищників, материх і щенков». Вони Висоцьким підігрівали гра. І от тоді, в ту ніч, я переглянув своє ставлення до Володимира Висоцького, який є надбанням руського міра. І коли вони ставлять Висоцького для того, щоб вбивати нас, я розумію, Володя, мені з тобою треба прощатися. Вибач, але це так. Знаешь, вот в данном конкретном случае, конечно, Высоцкий не сам себя заводил на свою музыку, но я с тобой согласен абсолютно. Я тоже долго над этим думал, да, ну как бы сослагательное наклонение, ну человек не жив, да, он в 80-м году умер, да, но я начал внимательно относиться к разным его фразам в интервью. И я услышал в этих интервью, данных во Франции, там где-то еще, в 70-е годы, как он гордится Советским Союзом, как он гордится вот этой великой родиной. И это, несмотря на все его свободолюбие, все равно он в рамках вот этого русского мира существовал. И есть еще один человек, который гениальный абсолютно поэт, Иосиф Бродский, да? Есть Булгаков, мой улюбленный письменник. Булгаков, да. Но вот и Бродский, смотри, 72-й год, ему 30 лет, точнее 28, по-моему, нет, 30 лет. Его выгоняют, 32 года, его выгоняют из СССР с чемоданом, да? Он никогда больше не видит родителей, которые в Петербурге умирают без него, потому что он написал жуткое абсолютно эссе, 1,5 комнаты, там можно рыдать на каждом, так сказать, как его родители умирали по телефону. И этот человек, всю жизнь боровшись с Советским Союзом, подписший все петиции там антисоветские, будучи поэтому лауреатом США и так далее, как только развалился СССР, написал вот это свое стихотворение на независимость Украины, да, независимость. Абсолютно с имперской, с такой омерзительной позицией, пренебрежительной. Да. И вот я думаю, человек прожил полжизни в изгнании из-за этой империи.
но остался жителем этой империи в голове, да? Так. И Ходорковский, это уже как бы совсем свежий пример, вот кто ты вспомнил, да? Человек отсидел 10 лет в тюрьме. Он не видел мать, которая умирала, да? Он потерял 10 лет жизни. Он вышел из тюрьмы, и первое интервью у него берут. А как вы относитесь к действиям Путина? Ну, то по всем же пунктам надо пройтись. Вот война в Чечне, с которой начал теракты, война в Чечне, с которой началось его правление. И он сказал, а я бы тоже пошел покорять Чечню. То есть человек отсидел 10 лет и даже не понял, что именно из-за этой войны Ходорковский и сел в тюрьму, що із-за этого величия, що фюрер должен бути один. Так і є. Да. Оце от імперський феномен, через який я повністю рубаю. От є в яхтингу є такий термін, ну взагалі морський, рубать конці. Тобто, коли ти відкидаєш, коли ти бачиш, що там яхта несе на пришвартовану яхту до берега, ти маєш скинути вірьовки і уходити в відкрите море. Тобто це от якраз рубати кінці – це та політика своя особиста, яку я обрав з руським міром. А навіть я ж вже обмовився, що мій улюблений геніальний письменник Михайло Афанасьович Булгаков, який жив поруч з місцем мого народження, ходив тими самими дорогами, я поставив наші стосунки на стендбай. Тобто через його там Білу гвардію, його ставлення до цих от усатих хахлов, коли білі гвардійці, значить, кот, кіт, Петлюров, це от ця вся історія, він ненавидів на тваринному рівні. Імперець, шовініст, монархіст Булгаков, він ненавидів і не розумів цю вольницю, яка розкинулася довкруж імперського Києва, города на сімі холмах. І тому зараз дійсно важкий період, з точки зору... Перелом, розрив. Да. От все моє життя останніх 6-7 років, більше навіть, я почав цим професійно русофобією займатися в 2009 році, коли ми створили таке мистецьке угруповання «Союз вольних художників», видали проект «Жлобологія», дослідження пострадянського хама. Теж це така своєрідна культурологічна терапія, бо коли я натрапляв на жлоба, байдуже, це гопнічок з Троєщини, така штатний образ, значить, вишньова дев'ятка, журналу «Базар». А якою мовою зазвичай жлоб розмовляє? Жлоб російською, рагуль буває і українською. Це ж менше. Це все, розумієте, дослідження якраз от різних форм існування хама. Він в різних іпостасях виступає. Така от. І от це був такий проєкт, коли я вивів жлоба, який, коли траплявся мені на дорозі, я страшенно потім переживав, нервувався. Я не міг йому правильно відповісти. Інколи, як то кажуть, як інтелігентний чоловік починав це рефлексувати. А потім я зробив з нього об'єкт дослідження. І коли я вже зустрічаю такого, знаєте, оголделого жлоба, байдуже, що, як то кажуть, класичном Адидасі, либо в костюмчике Брионі, який на своєму, там, не знаю, Теслі паркується на тротуарі і ще заїжджає на інвалідному місці, виходить, почесывая там всякие места, такой депутат от слуги народа, такие есть. Все-таки в политику ты все-таки нырнул. Пошел, да, вот такая вот эта новая волна таких детей Януковича, вот, которые там пиво тырили, а сейчас они депутаты, они законы творят. Вот, да. У нас есть звонок телефона. Так, будь ласка. Добрый вечер, вы в эфире в прямом. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Антону Мухарскому. У мене добрий вечір, у мене зовут Андрій. Добрий вечір, Андрій. Айдера і добрий вечір, Антін. Доброго вечора. У мене є питання до Антіна щодо його музичної творчості. Дуже багато бачив кліпів Ореста Лютого і хочу спитати, чи планує Орест нові кліпи випускати, коли можна їх буде побачити. Це перше питання. І є ще така думка, що, скажімо так, чому українська влада не приділяє должної уваги до
тих українців, які живуть на етнічних землях, які зараз в складі Росії знаходяться. Ну, Я зрозумів. тому що я вважаю, що все, що робиться зараз, наприклад, на Донбасі, як на тимчасово окупованій території, то робилось колись на початку ХХ століття на території Кубані, Воронежчини, Білгородщини. Я вважаю, що якщо ми хочемо ефективно протидіяти російській агресії, то ми повинні згадувати про ті території, на яких жили українці і живуть зараз. Це моя така думка, я б хотів би дізнатися вашу думку. Значить, давайте почнемо спочатку питання про музичний доробок Ореста Лютого. Видавати альбоми і кліпи – це дуже дороге задоволення. Зараз, за час коронакризи, у нас 4 дні тому був перший концерт з січня місяця. Концерти відміняються, переносилися з весни. Зараз знов-таки у нас мав бути передвиборчий тур з одним кандидатом від пристойної політичної сили. І він зірвався. Відповідно, теж не дораховуються дуже серйозні фінанси, на які можна було б випускати і кліпи, і на концертах же пісні. артист зарабатывает, Так. а на клипах тратит. Это Так, ж абсолютно правильно. Тому зараз просто немає фінансової можливості це робити. Єдине, чим я займаюся, це книговидання. Оце книжка «Троєщинські Євангелія». Є новою книжкою, я хочу, Айдере, тобі її подарувати. Дякую. Дуже з дякую. підписом про Дуже нашу дякую. сьогоднішню зустріч. В цій книзі все, що я знаю про Київ, все, що я знаю про своїх земляків, про свій час. Це така кримінально-містична сага, дія якої розвертається на сучасній Оболоні, Троєщині, Воскресенці. І зрештою... Такой путеводитель по Троещине, Вот да? так, Такой. так. Я, кстати, там никогда не был, только проездом. Заїдьте, подивіться, погуляйте, бо там знаєте, є ще зберіглися класичні такі архетипи з 90-х років. Культове місце. З приводу другого питання. З приводу можливості культурної, ментальної експансії на терени Росії, там, зокрема, Білгородська область, Кубань і так далі. Ми Україну не можемо українізувати. Не говорячи вже, не кажучи про можливість української експансії от туди. Це, на жаль, прикрі такі дані, але українців в Україні, тих, кого, там, приміром, я там керівник, почесний голова українського пен-клубу Микола Рябчук, відомий публіцист, журналіст і так далі. Він в 2003-му випустив книгу «Дві України», де чітко розклав, що є дві найбільші українські ідентичності. Ідентичність безпосередньо українська аборигенна, тобто людина, яка народжується в українській родині, від народження чує українську мову. Естественная українськість, да. І креольська, тобто мішана українська ідентичність, яку можна охарактеризувати як там малоросійство, тобто це не скандально зневажливий термін. Малоросійська колегія була в Російській імперії, яка опікувалася населенням, яке прийняло на себе парадигму імперську. Аборигены. Да. Конкистадори, які становилися аборигенами. Аборигени, і конкістадори, нащадки. Тобто це малоросійська ідентичність. І ці дві ідентичності, вони борються постійно. Те, що ми бачили, скажімо так, на Майдані, це було таке тимчасове, таке спорадично ситуативне єднання двох ідентичностей. Рускоязична, україноязична. Всі відчули себе людьми, які протистоять імперії, вільними людьми. Це така була Січ. Прототип, архетип української такої Запорозької Січі. Абсолютно так. І в даному випадку малоросійська парадигма в образі сучасної влади, вона перемагає. Це українці, для яких, Росія ворог, а може и не ворог, мы же как бы и по-русски поем, и по-русски шутим. И вообще... сейчас мы воюем, но в принципе можем и помириться. Да, мы сейчас воюем. Допускається така мисль. Тому для аборигенних українців, які здебільшого так вже сталося, історично живуть на Заході, там збереглися ще
такі місця, де от люди народжуються в українських родинах, і чують не сурж, не російську, а українську мову. От діаспора це українські аборигени, які там все ж таки формують свої в Америці, в Канаді, в Австралії, формують свої такі потужні осередки, зберігаючи українську ідентичність. Оце така аборигенна історія входить в конфлікт з Но малоросійською. есть еще третий сектор, извини, пожалуйста. Это как раз, может быть, и ты к нему относишься. Человек, который вырос в русскоязычной среде, да, и перешел сознательно. Я таких людей знаю много. Из Донбасса. Так. Я знаю фронтовиков, которые, ну, они вообще говорят, я этнически русский из Запорожья. Да, вот Костя Тарасов из 30-й бригады. Но он воевал и воюет все эти годы, да, потому что он увидел врага. Вот в момент, когда они пришли на нашу землю, он перестал себя идентифицировать вообще с тем миром. Да? Кого еще можно назвать? У меня тут был в студии Валера Ананьев, да, который прямо тут сказал, я до 14 года был русским, слушал русскую музыку, я считал себя, я называл себя русским. Но для него это было такое оскорбление, вот то, что сделали русские, да, что у него перещелкнуло, да. Таких же людей все більше становиться, на мой взгляд. І в цьому є запорука того, що у нас є майбутнє. Тому що навіть подивитися на статистику розвитку української національної ідеї, втіленої в масових заходах. Тобто на початку 90-х, революція на граніті, це були десятки протестуючих, десятки тисяч. Десятки тисяч по Хрещатику йшли, підтримували. На Майдані 2004 року вже стояли сотні тисяч. Тобто там вже йшла мова про 200 тисяч на Майдані, 300 тисяч. 1 грудня 2013 року ми побачили 1 мільйон людей, які вийшли за українську ідею. Україна українізується. В цьому є поступ кількісний і якісний. На жаль, не так швидко все це робиться, як хотілося, як мріялося. Але те, що є системний збій. Тому що в 90-ті, коли відбувалася велика приватизація, більшість ресурсів дісталися людям з мішаною ідентичністю, тобто креольською, які не розуміють, як переважна більшість сучасного керівництва України, що таке Україна. Хто її герої, яка у неї історія окрема від російської? В нас навіть немає україномовного олігарха жодного. Немає. Є умовно Петро Олексійович Порошенко, який прийняв, просто зрозумів, знаєте, я багато років там співпрацював з рекламними агенціями, які чітко вичисляють сегмент, куди можна збути. Він же теж був російськомовною людиною. І він є, лишається, можливо, в родинному колі, як і я, інколи з батьками теж розмовляю, але він прийняв українську ідентичність, працює над нею, сформував саме запит політичний для тих людей, які приблизно в такому ж саме контексті діють і приблизно в такому контексті бачать подальший розвиток України. Але ще є одна страшна історія, біда, просто біда, це бідність українців. Будь-яка практична людина, розмірковуючи з бізнес-позицій, аналізуючи ринок збуту, вона бачить, що ринок збуту україномовної продукції, тої ж книжки, музики, він в Україні складає 10, максимум 12 мільйонів. І зараз теж? Так. Так. В той час, як російський продукт, випущений на русський мір, він відразу знайде шанувальників і в Хабаровській, і в Владивостокі, і в Читі, і де-небудь на Брайтон-Біч. Розумієте? 300 мільйонів. Мається на увазі російська. Чисто нічого лічного, тільки бізнес. Так, тільки бізнес. Тобто людина, яка називає «я без політики, я чистий комерс». От чисті комерси, виключно, вони бачать, що... Тому, здебільшого, українство – це для людей гуманітаріїв, гуманітарного складу. Хоча я знаю багато айтішників, приміром, які намагаються, але це пасіонарні такі люди, які, розуміючи свій борг перед українцями, які загинули за Україну, якими зараз гинуть, вони роблять над собою зусилля, не маючи з цього практичного зиску. Це виключно морально-етичні якісь норми, які впроваджуються через те, що людина щось читала, щось бачила, якось думає. Знаешь, что меня радует? Я, когда вижу детей, изначально российскомовных, которые покупают книжки украинскую мову. Это есть такой процесс? И в школах даже, не будем скрывать, что даже в полностью украиномовной школе, даже в специальных украиномовных школах в Киеве, на переменах чаще всего говорят российскую. Звучайно. Но на уроках украинской.
И уважение до языка домова все-таки прививается. И когда человек идет, и для него уже, по крайней мере, нет разницы, купить украинскую или российскую, да, это уже огромное достижение, потому что раньше было 85/15, да? Так і є. Да. Но сейчас по-другому все-таки. Ну от інколи звучать такі, знаєте, розпачливі, куди ж ми, да ми ж погибнемо. Ні, друзі, все йде своїм шляхом. Я просто хочу ті, хто розчарувався, або зневірився, або щось. Все ж таки, об'єктивно ставитися до процесу. Дитина народжується за 9 місяців. Сказати, я хочу ребенка, і через тиждень у тебе дерево росте, там 50-60 років. 40 років, як в Біблії написано, поки не вимруть раби. 40 років. Вони ще не минули. Ну так смотри. Через ще 11 років все буде Последние добре. 2 соцопроса. 6 из 10 украинцев плохо относятся к России. И я считаю, что это все-таки плюс скорее, чем минус. Да, 40% как-то так по-разному симпатии. Ну, не то, что, скажем, неплохо относятся. Это плохо, конечно, но все-таки 60, да. Давно был опрос, 60% украинцев, даже больше, готовы с оружием в руках защищать свою страну. И это вообще такой бонус исторический. Слушай, такого никогда не было. Ні, на моїй пам'яті точно не було. Да. А до незалежності у нас немає, як то кажуть, об'єктивних даних, тому що все підтасовувалося. А пасіонарів так от просто саджали в табори або просто розстрілювали. Ну да. И то, что сейчас такие меры принимаются для защиты и продвижения украинского языка, это как раз компенсация того, гуманная компенсация Абсолютно того, правильно. что тогда физически было уничтожено. Тоді просто носіїв мови, носіїв ментальності української або виселяли, як зрештою і кримсько-татарської. Нас просто как бы должны были уничтожить вообще навсегда. Они же переименовали весь Крым, они же уничтожили все кладбища, они убили всю интеллигенцию, а потом выселили весь народ. Так. То есть у них в планах стояло, что нас уже нет. И где-то годам к 80-м, когда все депортированные народы после смерти Сталина вернулись еще в 57-м, да, по их мнению, нас не существовало. Я пришел паспорт получать. Я говорю, я крымский татарин. Это 87-й год. Она листает эту бумагу, говорит, Нема нет такого народа. А я же не дурачок, я принес энциклопедию библиотечную такую, издание Академии наук СССР. 1978 года. Я говорю, ну вот как же, есть статья «Крымские татары», вот, пожалуйста. Говорит, не знаю ничего. У нас в реестре нет таких. Раньше, говорит, были, а сейчас Зараз нету. Да. Коли у мене питають, чий Крим, я кажу, татарський. Кримсько-татарський. Я взагалі, от якщо б, це знаєте, із розряду, от якщо б я був президентом, а Крим – це земля, іншої землі у вас нема. Тобто Меджліс, який зараз заборонений, може виправити мене, в Криму. Тут все правильно. Так, він заборонений Ну, зараз. Тобто це єдиний правовий орган, який має встановлювати закони на тій території, яка історично належить вам. Вся історія Кримського ханства, потім його загарбання Російською імперією, вона лежить в контексті от якраз парадигми знищених народів. І це злочин перед людством. Я вже не кажу про сталінські історії, зараз про російські, але коли повернеться, от я все ж таки вірю в те, що колись гугупне Росія, і коли постане політично-історична місія відновлення кримської неавтономії, мені б дуже хотілося, щоб вона постала в умовах Кримської держави, кримсько-татарської держави. Нет, ну ми Я іначе... не знаю, чи є такі Смотри, думки, нет, скажімо так? які думки? Вот. Есть целая стратегия на эту тему. Есть Е. разработанные поправки к Конституции, где АРК, вот эта русская, на самом деле, вот этот Да-да-да. раковая опухоль, Раковая да, опухоль, да. должна быть изменено название на крымско-татарская автономия в складе Украины, да? То есть привязать, наконец, после 250 лет русской оккупации, Окупація, Крым абсолютно правильно. документально привязать к коренному народу Крыма и коренному народу Украины, крымским татарам. И поставить на этом точку. Так. Понимаешь? Потому что если Крым не принадлежит коренному народу, то значит он принадлежит оккупантам. Абсолютно правильно. У них же простая идеологема. Либо там никого не было, либо там были мы, русские. Да, это 250 лет на это толдычит. Так. Вот. А мы коренной народ Украины, у нас другой родины нет нигде. Ни в Румынии, ни в Венгрии. Про це і нигде мова, нет, да. тому Крим кримсько-татарський. Чий Крим? Кримсько-татарський. В складе европейской Украины. В складі Європейської України. Так оно и будет. Для меня этот вопрос решен. Я Це даже... принаймні якась така стратегія, яка абсолютно перспективна.
Я, вибачайте, знов-таки не належу до складу там експертів обо всьому, але в моїй особистій практиці було практичний досвід, як за 3 дні зліняла світова імперія СССР, ГКЧП. Конечно. 19 число, 24-го вже незалежна Україна. Розумієте? Тобто тижня не минуло, за 5 днів відбувся ці зміни потрошечку, кріджиш історії. Слушай, потрошку Крым копає. вернется в очень быстрый срок. Вопрос только в приложении усилий мира, который сейчас ни на что не способен, и наших усилий, да, в первую очередь. Так, наших. Да. Тому що світ дійсно зараз завмер в абсолютному колапсі. А что с миром знаю. происходит? Вот смотри, вот Трамп, абсолютный, мрак, да? Человек, который просто, такой эпатажник, да? Вот Макрон, человек, который, вот Борис Джонсон, там, комик, да? И вообще все такое. И вот ты Це говоришь, починалось з Чичаліни. От це було. Чичелина серьезным политиком была на их фоне. Чичаліна, Я читал ее 90-ті программу. роки. Она была серьезным политиком. Все Вот. починалося з... Да. Це епоха шоу-бізнесу. Вот. Медійна епоха шоу-бізнесу, коли люди плутають просто Реальність, в силу реальність, сформовану реальність в екрані з дійсністю. Це є проблема виховання, освіти, це є проблема, як, вибачайте, процитую класика Антіна Мухарського, на всіх вистачає футболу, говняних серіалів, кока-коли і фастфуда. Не на всіх вистачає любові, освіти, довіри, щастя. Тому люди, вони кидаються в цей абсурд, вони підіграють цьому абсурду, не знаходячи сенсу у власному житті, бачачи абсурдність свого життя, зусиль, ти прикладаєш, потім міняється політична обставина, або дощ пішов, урожай згнів, і люди втрачають, як то кажуть, ґрунт під ногами, і їм хочеться, щоб цього абсурду було більше. Когда мы вернемся из телевизора? Це таке безумство. Буде війна. Буде велика світова війна. Вона вже зараз іде В в какой медійній. форме? Что ты думаешь? Я думаю, що скоріше за все це буде війна між, можливо, не міжетнічна, міжрасова може бути війна. Тому що, знімаючи градус напруги в сучасному американському суспільстві, приміром, вони, звичайно, вміють обходити дуже там делікатно якісь розломи. Мне кажется, они обойдут. У них такие кризисы были. Можливо, Але мені здається, що все ж таки, не дай Боже, щоб, знаєте, ця війна пройшлася по розлому Україна, де завжди розлом. Да, мне кажется, сейчас есть 2 расы в мире. Это русско-мирные и остальные. От я про це і кажу, що десь Росія, розпадаючись, вона може затіяти цю війну. Побачите, спалахує на всіх по карті, по мапі колишнього Радянського Союзу. Карабах спалахнув, Україна, вже довго палає Придністров'я. Оця от величність совка, який міг там вирішувати одночасно і Мозамбіки, і в Анголі, і на Кубі, і в Афганістані, і десь вона скорочується. Вони втратили, але ж амбіції не втрачаються. І Путін буде, мені так здається, якщо без дворцового переворота обійдеться ще досить пристойно. І розпадаючись, імперія може підпалити дуже серйозно. Або у нас, або в тому ж Придністров'ї. Может быть, и тот сценарий, который ты говорил уже. Советский Союз распался как-то раз. Може бути. Понимаешь? Хоча тоді, знаєте, от все моє життя, воно пов'язане з передчуттям якоїсь глобальної війни. Я пам'ятаю, був маленьким, там щось в 75-му році спалахнуло в Лівані, потім там десь 80-й рік, Советские дети всегда переживали весь час, за ліж би не було війни, ліж би. Да. Тобто, можливо, це мої фантомні якісь дитячі болі, і тому оце передчуття війни, воно за мною посіяне в дитинстві, воно зі мною назавжди. Не слухайте мене, молоді друзі, молоді люди, не слухайте. Я людина, яка виросла в совку і маю купу фантомних болей і якихось ностальгічних рефлексій, які до сучасного світу, можливо, не мають жодних. Слухай, великий Лесь Подерев'янський сказав, він таку формулу русофобії вивів, і ставлення до руського міра. Він сказав, кацапи не люди. Да? А що таке руський мір для тебе? Як ти коротко можеш сказати про це? Панти. От одне слово у мене. Панти, які дорожать денег. Вони, знаєте, як люди, які
не знаю, який там приклад навести, мають на руках якусь карткову фігню, але вони роблять вид, що вони, ну, тобто, оці от понти, брехня в різних її формах, пустити пиль в очі. От для них це пилепускання, такі димові завіси, прекрасно, до речі, описані нашим земляком Миколою Васильовичем Гоголем. Хлестаков – это такой черт русский, который Кстати, на понтах слушай, виїжджає. А весь мир же ж його світ сприймає як от людина, він щось говорить. І до нього, а за ними нічого нема, пустишка. Прийняв, як, от, вибачайте, людина театральна, пустишку нікудишню прийняв за чоловіка. І оці от понти, оце от русський мір, за яким стоїть виключно нічого. Порожнечі, Чапаєва пустота. Пелевін це вже Да, описав. так, может быть, проблема в том, что мы, нормальные люди, ну, условно, не русскомирные, разные люди в разных странах, принимают это за чистую монету. Так і То є. есть Цей их обман, понты за чистую їх монету. понти і обман, їх блеф приймають за чисту монету. І в цьому проблема нормальних людей. Що вони думають, що росіяни такі, як ми. Мгм. Ні. Вони інші. Вони постійно заточені на те, щоб справити враження. Как-то вот удивить, как-то вот они все время думают, навіть телебачення їхнє, от как бы удивить, как бы напонтуватися. І тут же це забувається. Оцей ефект, як то кажуть, акваріумної рибки, яка пам'ятає там, що все воно прийшло, пена дня, давай быстрее, быстрее, інформаційні поводи, шум, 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 пена, пена, пена. І в цій піні, от ці всі канали російські, вони цю пену создають. Ще у них є дуже потужна зброя, глянцеві журнали, Мгм. которые создают эту пеночку, якісь там сплетні, слухи, пересуди, осуждения, Собчак, это там глисты всякие у вот Филиппа эти, да, Киркорова, да. Собчак там с животиком, беременная, не беременная, как там отпарить свой простатит. Вот, знаете, так, уринотерапия у них еще есть очень история. Я называются русский мир уринотерапевты. Они там какие-то глистов выводят, какие-то у них падает. Вот это вот, знаете, такая, как Баба-Яга, вот она сидит и там что-то чаклует, они какие-то грибы в банках выращивают, они какие-то там способы, 358 способов отпарить там какую-то херню, родинку удалить. Вот они дуже люблять русскомирские люди. Вот сейчас вот по каналам Медведчука я дивлюсь, а что, звоночек я он? Звоночек. А, Yeah. окей. Вы в эфире. Здравствуйте. Говорите, кто вы, откуда. Задавайте свой вопрос Антону Бухарскому. Желательно быстро, потому что времени мало. Добрый вечер. Доброго вечора. Как у вас дела? Дякую. Прекрасно. Кажіть. Скажите мне, пожалуйста, почему у вас такая какая-то непонятная немножко риторика к русскому миру? Я Кто його вас не люблю. обидел? Почему вы считаете, что русский мир – это плохо? Это первое. И второе. Подскажите, пожалуйста, почему все, что вы говорите, как-то негативно говорит о том, что русский мир – это плохо? А Кто вы, вам вы сделал откуда, плохо? простите, звоните? Откуда звоните вы? Если не секрет, конечно. Город Краснодар. О, Понятно. чудово. Русский мир – это плохо, потому що він знищує все, що у вас русських є така. Ти що, не русський? Це от шовінізм по відношенню до народів, які входили в склад імперії. Чечени, армяне, азербайджанцы, как вы называете, прибалтов тормознутые, чукчі. Якщо ти не русский, ти не чоловік. Тому я ненавиджу русский мір, тому що він принижує людську гідність. Я думаю, що це коротка відповідь, не будемо довго занурюватися, Ну, але так. приниження людської гідності, експансивна агресія, хамство і є один ще фактор – примітивізм. Русский мир примитивизирует человека, делает из него раба. Раба привычек, раба брехни, раба пропаганды и так далее. Раба иногда Божьего, понимаете? Потому что я за те, от русская, да, православная церковь, усюди, ти раб, ти раб, ти раб. Людина це Боже сотворіння, яке несе частину Бога в собі. А русская литература не так классическая? Она не про раба? Про раба. А я свободний чоловік. А я прагну знайти спільну мову з Богом, який є свобода і любов. Любов і свобода. Свобода, яка безумовно вкладається і поруч іде з відповідальністю. Одне слово, яке називається відповідальність. Свобода передбачає відповідальність.
Тому про це можна і треба сперечатися довго. Це дуже складні матерії для того, щоб в 2 хвилини вкласти своє там ставлення до них. Але менше з тим. Я не люблю будь-які форми рабства. Знаешь, так удивительно случилось, наверное, в военное время так и должно было произойти. На мой взгляд, самую глубокую философскую мысль 20-го столетия в Украине на данный момент высказал комбат 503-го батальона морской пехоты Вадим Суходольский, который сказал: «Бачиш, стріляй». Ну там інше слово, він використав в умовах бою реального. «Бачиш, стреляй». Это касается людей, которые пришли с оружием. Ну, к нам. В Крым, на Донбасс пришли. Да? А вот как бы ты, вот люди же сталкиваются с русским миром все равно, да? Там. Как объяснить детям, что это фу, да? Вот это, да и взрослым тоже. У нас многие взрослые до сих пор дети. И вот у нас 2 минути до кінця. Дітям ніяк, на жаль. Мені Просто все прятать дитинство, книжки. мені все дитинство розповідали про те, що Совєтський Союз лучшая в мире страна, но беря в руку, так, знаете, буденовца такого красненького, такого плоского, говняного советского буденовца и красивого немецкого индейца такого, я говорил: папа, если Советский Союз лучшая в мире страна, почему она выпускает для детей таких говняних солдатиків? Тобто оця от брехня. Але, на жаль, знаєте, або, вірніше, на щастя, що мені розповідали, дорослішаючи, я зрозумів, що мені брешуть. Але тільки дорослим я це зрозумів. Тому що дітям все одно треба вкладати 5, 6, 7, 8, 9, там, 10 років, потім вони відкидають все і йдуть, як то кажуть, в Хорошо, как знецінення. взрослым объяснить? Как объяснить это взрослым детям? Ну, Таких у нас очень много. русський мір, друзі мої, це тупо. Ви хочете бути деградантами? Ну, весь русський мір – це калька західного світу. Навіщо вам користуватися подділками? Те, що вироблено на Заході, от тут все, що оточує росіян, це здебільшого винаходи західної цивілізації. Вони їздять на німецьких, американських, італійських машинах. Вони користуються і просто фанатіють від французького, італійського одягу. Вони дивляться і навчають там своїх людей. Ну просто увімкніть мізки, зрозумійте, що Росія – це деградація і брехня. А цивілізація, вона там, на Заході. Істочник всього Істочник знаходиться всіх там, благ, да. він там, технології, всього. Тому краще бути ближче до цивілізації. Ні, якщо ви хочете пить мочу, лечиться от глистов, там, уринотерапии, смотреть Путина, ездить на «Жигулях», welcome, русский мир, он поруч. И это тоже прекрасно, потому что это своеобразная форма деградации, и в этом можно упиваться своей пасконностью, своей сермяжностью, своей там, вот, деди там, виколупувати деда. У мене дід, до речі, теж воював, так, він пройшов 3 війни, він герой. Але от я ж не викопую його, не хожу там з цим некрофілія. Труп Ленина, там, понимаете, на площади, пойдем поклонимся. Ну, така, знаєте, от казки, вот эти Баба-Яга, курья-ножки, лапки, вот эти вот сейчас, смотри, демонология. у нас заканчивается совка. программа, но мне кажется, что вообще это русская жизнь, это русская смерть. Это вот все про смерть, Да, про это все про смрад смерть. и про могилу. Это Да. русский мир – это мортальная естетика. Починаючи від зіккурата на центральній площі з трупом. И вот это вот трупы, деды, а он умер, а она долго умирала, просила голубей, а этих всех убили. А тобто це мортальне царство. Хочете здохнути? Русский мир welcome. Відкриває двері. Куди він приходить, там мруть люди. Їх вбивають, або вони самі мруть. Хочете померти? Ідіть в русский мир. Дякую тобі. Ну, надо просто бежать с кладбища. С кладбища смысла, с кладбища морали, с кладбища всего. Спасибо, що прийшов. Дякую вам. Антін Мухарський був з нами. Читайте, слухайте його. Я його певною мерою фанат. Ну и смотрите АТР. Мы всегда с вами. Канал, где не бывает брехни.